Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі тема для вас працює Володимир Гординський та Ольга Радак перекладає на мову жестів. Отож, Міністерство внутрішніх справ запропонувало, Кабмін погодив. Тепер останнє слово за Верховну Раду України. Про що я? Маю на увазі про те, що невдовзі, мабуть, очікую на українських водіїв, а очікую на них, ймовірно, якесь таке недороге, точніше, дуже дороге задоволення, якщо вони будуть порушувати правила дорожнього руху. Щоправда, зміни стосуються не всіх порушників, не про всі порушення, але разом з тим. Збільшені штрафи, на думку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, мають зменшити кількість аварій на дорогах. Чи зменшують? Ну, зараз важко, звичайно, спрогнозувати, але все ж таки, що, можливо, невдовзі станеться. Про це ми сьогодні поговоримо. І для початку представлю наших гостей у студії. Це Роман Мартинюк, речник управління патрульної поліції в місті Хмельницькому, та Ігор Лежнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод управління патрульної поліції міста Хмельницького. Вітаю вас, дякую, що завітали. Ну, перше запитання, все ж таки, от трошки більше місяця минуло з того часу, як ми зустрічалися в цій студії, говорили про стан аварійності в місті Хмельницькому, про штрафи майже не говорили. Ось, але давайте все ж таки про аварійність. Що змінилося за оцей трохи більший місяць? Які тенденції, мабуть, до вас, пане Ігорю, ви побачили? Збільшується, зменшується? За 10 місяців поточного року спостерігається сумна статистика, саме зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо взяти в межах області, то ріст складає майже 14% від загальної кількості дорожньо-транспортних пригод, які були взагалі скоєні в межах міста і в межах області. Також спостерігається ріст дорожньо-транспортних пригод, як потравмованих, так і загиблих, десь в рамках 20-23% від загальної кількості, що є майже четверта частина від того збільшення, що було в минулому році. Тобто, так же само в цих дорожньо-транспортних пригодах загинуло майже травмовано майже 60 дітей, які отримали травми різного ступеня, також є деякі загинули. Також найбільше дорожньо-транспортних пригод припадає на 14-ту годину, коли йде пік, якраз люди повертаються з обіду. І найбільше дорожньо-транспортних пригод скоюється взагалі в п'ятницю, коли великий потік автомобілів, коли люди покидають межі міста або їдуть десь на відпочинок. Також сумна статистика, скажімо, по кількості загиблих, найбільше людей, пішоходів загинуло, майже 29% від загальної кількості загиблих, це загинули пішоходи. Тобто за порушення правил дорожнього руху або пішоходами, або водіями через певні якісь обставини. Також зіткнення транспортних засобів, там також загинуло майже 25% від загальної кількості загиблих, що складає такі питомі масу людей, які загинули. Тобто основними причинами такі от є. Ну от зараз дуже активно обговорюється ця ідея підвищених штрафів, як я говорив на початку ефіру, у Міністерстві внутрішніх справ вважають, що все ж таки збільшивши штрафи за певні порушення, тому що, наскільки ми знаємо, не за всі порушення, можливо, і покращиться ситуація з ДТП. Пане Роману, як ви вважаєте, все ж таки, удар по гаманцю, так, стимулювати водіїв не порушувати правила? Взагалі, як ми бачимо, відповідальність за п'яне керування зросла, але кількість п'яних водіїв все ж таки на вулицях нашого міста зростає. Тому якщо просто вводити більші штрафи, а не методи саме впливу на водіїв, то, напевно, очікувати якийсь позитивний результат зменшення не потрібно. Але в нас зараз пропонується комплексна програма щодо дій на саме таких правопорушників. Тобто це і вводиться все-таки фото-відеофіксація і вимірювання швидкості. Це і посилюється відповідальність саме за керування без посвідчення водія або водіями, які позбавлені такого права керування. Тобто в комплексі, так, ми очікуємо позитивні результати саме через те, що збільшиться відповідальність за основні правопорушення, якими нехтують водії. Ви говорите, вводиться, так? Планують ввести фото-відеофіксацію. Зараз її немає, так? Вимірювання швидкості мається на увазі. Аналогічно є в нас в Законі України про Нацполіцію пункт, який передбачає як і фото-відеофіксацію самих правопорушень, так і, в принципі, способи вимірювання швидкості автомобілів, але по факту вони зараз ще не введені в дію. Тому, так, наразі ми очікуємо саме фактичного запровадження даної ініціативи. Давайте про штрафи. До прикладу, за перевищення максимально дозволеної швидкості руху доведеться викласти зараз 510, так, якщо я не помиляюся, планується 3400, так? Якщо водій залишить місце ДТП, так само 3400, зараз 225. 255. Чи 255, так, дякую.
Ось, ну, це от такі, це штрафи, які, це без потерпілих, без нічого. От, їде автомобіль, так, перевищив швидкість, і якщо в поліції є прилад для вимірювання, чого зараз немає, так, так. То має сплатити 3400. Так, так. А якщо створив ДТП через перевищення, так само, чи там, бо я знаю, що деякі моменти там передбачають навіть кримінальну відповідальність. Ну, так, дивіться, зараз на сьогоднішній день за порушення правил дорожнього руху є адміністративна відповідальність, якщо там не отримали люди тілесних ушкоджень. Так. Тобто ця стаття 124 адміністративного кодексу передбачає штраф 255 гривень або позбавлення права керування від 3 до 6 місяців. Також є відповідальність за залишення місця дорожньо-транспортної пригоди, яка передбачена статтею 122 значком 4. Там на сьогоднішній день за це відповідальність за залишення водіями місця дорожньо-транспортної пригоди передбачено штраф 255 гривень, громадські роботи або адмінарешт до 10 діб. На сьогоднішній день в місті Хмельницькому тільки на території обслуговування управління патрульної поліції скоєно майже 270 дорожньо-транспортних пригод, в яких водії залишили місце дорожньо-транспортної пригоди. Тобто це велика кількість дорожньо-транспортних пригод, в яких водії залишають місце. Тобто скоїв ДТП? Скоїв ДТП і з місця пішов, поїхав. Так? Ну, пішов, залишив автомобіль, поїхав на автомобілі. А, тобто мається на увазі, міг і автомобілем поїхати, так. От, і постійно вживаються заходи по їх розшуку. В такому, ну, найчастіше водії, коли залишають місце пригоди, це вони намагаються уникнути якоїсь певної міри відповідальності іншої. Тобто він може бути без посвідчення водія, може бути в нетверезому стані, може не мати полюса цивільної правової відповідальності, як страховки. Тобто намагається уникнути якогось покарання, вважаючи тим, що його не знайдуть. А без посвідчення водія це мається на увазі? Він забув вдома, чи в нього взагалі немає? Може і забув вдома, можливо, не отримав, можливо, позбавлен. Тобто, якщо взяти... були у нас такі випадки, що от, ну, хтось їхав на автомобілі так, такі і випадки мав... є, і вони... не мав права просто керувати. Навіть. Так, такі випадки є, вони не поодинокі, їх є дуже багато. На сьогоднішній день тільки по статті 126, якщо взяти в цілому, да, керування транспортним без відповідних документів, то майже складено більше біля 3000 порушень. Тобто адміністративних постанов винесено за це порушення. Тобто це і без посвідчення водія, і не маючи права керування, і позбавлених. Тобто це суттєва кількість порушень, коли водії намагаються, скажімо, тобто, я правильно їдуть. Зрозумів, що от ви сказали позбавлено. Це рішенням суду позбавили водія за певне порушення, так, але він потім все одно сів за кермо. Подальшому керує, так. Таких от водіїв, які позбавлені посвідчення водія, да, і керували транспортним засобом, зафіксовано майже 250 випадків. Це з початку року? З початку року. По сьогоднішній день це. А таких, хто взагалі не мав? От немає в мене водійського посвідчення, я сів і поїхав. Таких багато? Таких майже 300. Тобто водіїв, які просто сіли за кермо, не маючи посвідчення водія, вважаючи, що вони вміють керувати і керують. Тобто є різні випадки, коли люди не думають про ті наслідки, які можливі наступити за те, що вони керують без посвідчення водія, за те, що вони нехтують такими правилами. Від цього і також зростає кількість дорожньо-транспортних пригод. А зараз відповідальність, який штраф за керування без посвідчення? Без посвідчення водія на сьогоднішній день 510 гривень. А пропонується 10-200, якщо не пропонується 10-200. Окрім того, пропонується зробити повторність. Тобто є випадки, на сьогоднішній день, скажімо, якщо особа керувала сьогодні, буде керувати завтра, буде післязавтра, вона буде нести одну і ту ж відповідальність. Тобто кожен раз 510 гривень. На сьогоднішній зараз, день, так? Так, угу. Зараз. На сьогоднішній день є пропозиція, щоб за... Якщо він буде перший раз керувати без посвідчення водія, ну, і не маючи права керування, да, 10-200, а потім хтось зробити, якщо буде повторно на протязі року, там 40-800. Тобто ця сума буде в 4 рази більша, тобто що буде вже стимулювати людей це не робити. Тобто кожен тобто, задумається. Тобто покататися на якомусь автомобілі, не маючи на це права, буде дуже дорого коштувати. Буде дуже дорого. Але у мене питання все одно. А як людина, якої немає посвідчення, відповідно, я так собі уявляю, в неї і не повинен бути автомобіль. Де ж вона бере той автомобіль? На якому друзів, вона їздить? В батьків, тобто хто дав, того взяв і керує. Угу. Цікаво. Добре, давайте ще там серед нововведень, які можливі, це не тільки штрафи, але і зміни певні до правил дорожнього руху. Маю на увазі про швидкість руху, там, до прикладу, в місті, так? Хотів сказати, в місті Хмельницькому, це ж не тільки в місті Хмельницькому. Зараз максимально допустима швидкість руху 60 км, так, в місті? Пропонується її зменшити до 50. От наскільки це принципово 10 км?
Взагалі це принципово. По-перше, потрібно звернути увагу, що похибка 20 км є зараз, тобто можна їхати 60 плюс 20 км. Тобто до 80 не так, карається, скажімо так. Не карається, там обгін і все інше. Це по-перше. По-друге, хочуть змінити до плюс 10, тобто 50 плюс 10 вже 60. Якщо дивитися на статистику, яку нам надали активісти, вони взяли прилад, який вимірює швидкість, та в центрі майже Хмельницького та на околиці зробили виміри швидкісного режиму саме руху автомобілів. Якщо в центрі міста середня швидкість була 80-100, то на околиці це було 100-139 максимально зафіксовано. І плюс потрібно звернути увагу на те, що біля околиці, якраз біля пішохідного перехода були вимірювання даної швидкості. Якщо б пішохід переходив дорогу, то на швидкості 139 просто водій не те, що не міг би помітити, він би навіть не встиг би почати тормозити. Більш того, статистика показує, що якщо автомобіль рухається зі швидкістю 60 км і 50 км, гальмовий шлях дуже відрізняється. Тому на швидкості 50 км, навіть в темну пору доби, в принципі, можна зупинитися, якщо побачити водія, якщо побачити пішохода, який переходить проїжджу частину на силовому місці, тобто тим самим зберегти йому життя та здоров'я. Ми бачимо дуже велику кількість збитих пішоходів як поза межами пішохідного переходу, так і саме на на пішохідних переходах. І якщо швидкісний режим буде 50 км, то ми врятуємо все ж таки життя і здоров'я даних пішоходів. Але ви говорили, що громадські активісти заміряли швидкість в центрі Хмельницького 80-100. Так. Це вони вночі заміряли чи коли? Ні, тому це що день, я собі це десь 4-та година дня була. Так у нас постійні затори. А вони можуть по вулиці Кам'янецька біля кладовища військового, якраз от там під горб, вони з такою швидкістю рухалися. Угу. А є в нас якісь такі визначені, так би мовити, хоча б неофіційно, можливо, якась статистика найнебезпечніших ділянок в місті Хмельницькому, тих самих пішохідних переходів? Це от там біля військового кладовища чи десь в іншому місці? Взагалі, на 4 місця концентрації саме порушень пішоходами. По-перше, це Лебідь Плаза, центр. Це там, де порушують пішоходи? Там, де порушують, так. Це там, де є підземний перехід, вони не спускаються, так, а йдуть. Так, так. Це перше місце. Друге місце, це все ж таки темп. Аналогічно є підземний перехід і нерегульований перехід для пішоходів біля міської лікарні і біля 4-го корпусу, біля 1-го корпусу бібліотеки ХНУ. Аналогічно там є місце, де порушують. Ну, це, по суті, початок вулиці Інститутської, якщо не помиляюсь. Ось. А ви заміряти швидкість руху не можете, тому що немає? У нас в наявності на даний момент немає пристроїв для вимірювання швидкісного режиму. От, звичайно, це запитання не до вас. Ось, але хочеться запитати, а де ж ділися ті вимірюючі, які були в ДАІ, але це не до вас. Ми не працівники ДАІ. У нас є дзвіночок. Давайте, а тоді, якщо вони є, ви знаєте де, тоді ми про це поговоримо. Доброго вечора, у нас дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. У нас тут зупинки, біля Катівлова, біля Слуги, стоять зупинки. Як біля них проїжджати, розкажіть. Ще раз повторіть запитання, бо щось погане. Біля Катіону, зупинка. Значить, стоїть в зупинці і там проїхати неможливо, тобто я там порушаю. Ага, проїхати неможливо через зупинки, бо там багато пішоходних. Пішохід не переходить і дивить кожен нарушає, двою з посту проїжджає. Ну, на сьогоднішній день правилами дорожнього руху, якщо мається на увазі, якщо вірно зрозуміли запитання, то на сьогоднішній день водії транспортних засобів, які від'їжджають від зупинок громадського транспорту, не мають перевагу в русі. Тобто водії, які рухаються по проїзній частині, мають надати перевагу в русі транспортним засобам громадського, які рухаються по маршруту. Тобто в такому випадку потрібно пропускати водіїв маршрутних транспортних засобів, надавати їм перевагу в русі, щоб вони могли безперешкодно рухатись по встановленому графіку, по встановленому маршруту своєму. Що відноситься для зменшення, там, я так розумію, ще звучало, по перетин суцільної лінії. На сьогоднішній день міська рада, наскільки, проводить програму для того, щоб зменшити кількість маршрутних транспортних засобів, поставити більш габаритні автобуси для того, щоб зменшити ту кількість маршрутних транспортних засобів, які будуть під'їжджати до зупинок. Ще також буде розгружати проїзну частину біля зупинок громадського транспорту. Тоді повертаємося до теми, а де ж ті прилади вимірювання, які були в ДАІ?
пристрої є, вони знаходяться там, де вони були, в принципі, в головному управлінні Нацполіції, але ними не маємо права користуватися. Тобто зараз закон нам не дає підстав використовувати саме ці прилади вимірювання. Плюс вони все ж таки мають пройти сертифікацію, на яку теж вони не можуть пройти, тому що ці пристрої не можуть використовуватися саме патрульним поліцейським. Більш того, від цих пристроїв ми відходимо, а робимо автоматичну фіксацію, як і швидкісного режиму, так і фотовідео. Тобто патрульні, скоріш за все, і не будуть мати такі пристрої, які будуть використовуватися ними на роботі, а будуть використовуватися виключно як стаціонарні пристрої, там на постах або на основних перехрестях. Угу. Я зрозумів. Але знаєте, що от я розмовляв з декількома водіями щодо цих ймовірних змін, так, збільшених штрафів і так далі. От є водіїв таке величезне побоювання, аби поліція не перетворилася у колишні ДАІ, патрульна поліція має на увазі, той каральний орган, який буде шукати лише привидів для того, щоб оштрафувати. Але питання навіть не в тому, що виписати штраф на 3-400, а питання в тому, що будь-який водій буде розуміти, що його зупинили там, вигадали підстави, так би мовити, це ми вже проходили, як вигадували підстави, і загрожує водію 3-400 штраф, принаймні адмінпротокол потім іде доводить, що ти не порушував, то дешевше буде просто заплатити 500 гривень патрульному і владнати все на місці і поїхати далі. Чи є якісь механізми зараз контролю над тими, хто патрульними поліцейськими, да? І чи можливо є десь прописано, як воно має відбуватися, хто буде контролювати саму ж патрульну поліцію, яка буде дивитися за порядком на дорогах? Перш за все, це спеціальна камера, яка знаходиться на фірменому одязі кожного поліцейського, бодікамера, яка включається відразу, як тільки патрульний почне спілкуватися. Це зараз таке є? Зараз і надалі аналогічно він буде її використовувати. Більш того, створений спеціальний відділ моніторингу при управлінні патрульної поліції, який аналогічно розглядає усі скарги від водіїв та від будь-якого скаржника. Це, по суті, внутрішня безпека, так? Можна так сказати, якщо простими словами. Тобто, якщо людина вважає, що патрульний щось неправомірно зробив, зупинив неправомірно чи щось інше, переглядаються всі відеоматеріали і встановлюється істина по даній справі. Більш того, дуже важко все ж таки, якщо водія не має посвідчення водія і на камеру видно, що він не пред'являє посвідчення водія, то як може бути по-іншому, якщо на камері це зафіксовано? Водії дуже часто нехтують цим правилами і намагаються уникнути відповідальності, мовляв, тим, що от я там десь забув, а я тобі показував і все інше. Тобто 2 роки ми вже майже працюємо, ніколи в нас не було таких якихось епізодів, де неправомірно патрульні вигадували якісь там причини. Дуже багато порушників є, починаючи від того, що вони не пристібаються. Як ви знаєте, згідно статистики, 2 з 10 водія тільки використовують паски пасивної безпеки. Це вже є причина для зупинки. Більш того, є ряд інших правопорушень, які дають нам повну підставу для зупинки транспортного засобу. Тому і вигадувати підстав не потрібно. У нас дуже на вулицях міста масово порушують водії та нехтують правилам дорожнього руху. Тому ви самі знаєте, кожен водій за день він там мінімум один раз точно десь порушує. Тому що от не вміють, у нас немає такої культури водіння, яка є там за кордоном. Угу. Тому, в принципі, у нас ще один є ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Так. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Запитати, чи можливо будуть встановлюватися у нашому місті камери спостереження, які будуть відслідковувати порушників правил дорожнього руху як водіїв, так і пішоходів, які порушують правила дорожнього руху, переходять дорогу в несамовленому місцях. Я зрозумів, добре, дякую. Це, я так розумію, це як система Гарпун, да? Є на трасах. Я не знаю, чи вона зараз працює, але свого часу її запускали, коли і швидкісний рух відстежували. На постах, стаціонарних постах було. У нас 4, здається, таких було в області зараз. Це рубіж. Рубіж, так. Рубіж. Ну, в принципі, щодо фотовідеофіксації порушень правил дорожнього руху саме пішоходами, то ви розумієте, що навіть якщо вона буде фіксувати, як встановити саму особу. Водіїв, так, буде така система запроваджуватися, вона вже якби в розробці. Тому я думаю, що скоро ми її все ж таки побачимо, як на основних перехрестях, так і в принципі на постах. Щодо пішоходів, то потрібні ще одні зміни до законодавства, тому що якщо в автомобілі є номерні знаки, у пішохода немає. А по лицях як ідентифікація системи, ну, у нас в Україні мені така невідома система. Угу. А ще один дзвіночок у нас. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми вас... Да. Є така вулиця Шевченка і перекрестя Горького. Там зроблено пішохід переходи. На одній дорозі, другій і третій розмірці, і на пожежі пішохідні переходи. На четвертому зима.
немає. Щоб офіційні перейти до нас, треба обійти по кому. Тому не нарвали ще на офіційні. Дорогати шахотні переходи і смерті спокора на такому важкому перекресті. Дуже важкі перейти, проїхати машиною ніколи не можна. Тому що там стоять фури? Правильно? Тому що тут трошечки тихіше, якщо б ви задали питання. Бо... І ще одне питання. Це біля академії Погранської. Так. Перекрасна Гранкова. Працівники розглядають стан свої машини. Ми живемо на шляху, ми не можемо заїхати в своє подвір'я. Тому що заблоковані цими машинами. Ми можемо заїхати. Вандерною ось тривати на себе додому, чи ще не зможе заїхати і виїхати. Сура, вона поки не дай вже визиваємо швидку, швидка немає де зупинитися. Тому що потрібно машин, а потім все далі автомобілями погран бой. Ну, працівників, скоріш за все. Та ми можемо поставити свої машини. Я зрозумів. Добре, дякую. Що робити? Ну, я думаю, що взагалі-то ситуація доволі проста, як на мене. Ну, на тому перекресті, там, так, Шевченка-Горького, там знаходиться пішохідний перехід. Тобто він є в наявності, там нанесена дорожня розмітка, там встановлені відповідно дорожні знаки, вони відповідають всім нормам та ДСТУ. Так, з одної сторони вулиця Шевченка, якщо взяти саму перехрестя, з одної сторони нанесена розмітка пішохідного переходу, з іншої сторони, ну, за перехрестям, скажімо так, з вулиці Шевченка, по інший бік перехрестя її немає. Но не можна, згідно правил дорожнього руху, там не така велика кількість пішоходів перетинає на тому перехресті, щоб водіїв змушувати кожних там 10 метрів зупинятись. Тобто, якщо б там була необхідність, і люди в цьому бачать необхідність, вони можуть звернутися з заявою або до управління патрульної поліції, або до міської ради для нанесення там додаткової дорожньої розмітки та встановлення додаткових знаків. З приводу паркування транспортних засобів, які вони там порушують, да, там правила зупинки, не дають можливість людям заїхати в двір власний, потрібно звертатися на лінію 102, повідомляти про такі факти, відповідно буде йти реакція від управління патрульної поліції. Якщо дійсно той автомобіль перешкоджає там руху і немає власника, то його будуть евакуювати на відповідні арешт-майданчики, та водії будуть нести адміністративну відповідальність за дані порушення. Я можу додати, щоб евакувати даний транспортний засіб, потрібно два пояснення свідків. Тобто, коли викликають патрульних, патрульні намагаються вирішити це питання. Якщо немає водія на місці, ми маємо законну підставу цей транспортний засіб евакувати. Але потрібно два пояснення свідків. І дуже багато людей відмовляється давати такі письмові пояснення. Тобто, свідків знайти важко, так? В такому випадку дуже важко так знайти свідків. І люди, з одної сторони, викликають, але як вони роблять? Ми виклик зробили, а ви далі розбираєтеся. Ну, законодавство не дає змоги самостійно евакувати даний транспортний засіб. Тому потрібна або співпраця з громадою, щоб вони все ж таки не тільки викликали, а ще й доводили діло до кінця, а саме давали два письмових пояснення. Або зміни до законодавства, які дадуть нам змогу самостійно евакуювати дані транспортні засоби без залучення свідків. Ну, поки ми в такій от ситуації. Ну, я зрозумів. А от таке запитання, може, навіть трохи не по темі сьогоднішнього нашого ефіру, а евакуювати, це викликати евакуатор, який потім там відвезе автомобіль на штрафмайданчик. У мене питання, хто буде платити за евакуатор? Водій. Водій чи власник автомобіля, так? Хто паркував, хто залишив автомобіль з порушенням правил дорожнього руху, той буде нести адміністративну відповідальність і буде вже сплачувати кошти, потрачені державою на доставку даного автомобіля, на евакуацію його на арешт-майданчик. Так же само за зберігання транспортного засобу на арешт-майданчику. Також стягується плата, яка передбачена постановами Кабінету міністрів. Ми говорили ще там хвилини три тому про відеофіксацію, так, про от у нас якраз був дзвіночок, і це, так би мовити, про систему Рубіж. Ну, нехай називаємо її Рубіж, тому що ми не знаємо, як вона буде називатися, да, якщо її встановлять, і яка вона буде. Ось, говорили, що ідентифікувати пішоходів дуже важко, абсолютно погоджуюсь. А водіїв там так легше, бо є номерний знак. У мене питання. В нас останнім часом багато автомобілів на євро-номерах. Як їх ідентифікувати, чиї це автомобілі? Ну, от є якийсь механізм? Ну, от, завтра в нас запустили цю систему відеоспостереження. Ну, я це так, звичайно, фантазую, що це завтра. Завтра може настати через 2 роки. Але автомобілі на євро-номерах, ну, не знаю, можливо, через 2 роки і щось зміниться, але поки що
те, що є. Ну, на сьогоднішній день всі автомобілі, які заїжджають на територію України з-за кордону, вони проходять митний контроль, митний огляд. Угу. От, відповідно, їх заносять в відповідну базу автомобілів, і там заноситься автомобіль, його марка, хто на ньому заїхав. Тобто, ідентифікувати особу можна. Тобто, якщо, скажімо, це буде в комплексі проходити повний комплекс заходів, то даний автомобіль можна також буде ідентифікувати. На сьогоднішній день також є такі автомобілі, які залишують місця пригоди, але за допомогою митної служби ми встановлюємо цих водіїв, розшуковуємо. Тобто ідентифікувати взагалі можна. Угу, тобто. Я зрозумів. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Так. Слухаємо. Я житель Хмельницького і хотів сказати вам за Олексій Базар. Дивіться, там постійно пробки. А чому не встановити, от, як зараз, валючики? Пішли переход там для постійно поток пішоходів. Поставити кнопочку, перестає, дайте машина проїхати. Таке ж саме на Соборний, коло другого, третього вокзалу. То ж саме. Там дуже проблема. Подивіться, тролейбуси стоять, там постійно пробки. Це можна рішити в 3 секунди. Це ви маєте на увазі встановити там світлофори, які будуть регулюватися, коли пішохід є, натискає на кнопку, тоді там, так? Це ви маєте на увазі? Так, точно. Дивіться, як зроблено вон. Так, я зрозумів. На Подільській такий є, так. Коли копіману. Так, я зрозумів. Дуже добре. Хто має виходити з такої пропозиції? І пособорний по Одільського міра. Дуже добре. Дякуємо за запитання. Хто має з такою пропозицією виходити? З такою пропозицією, скажімо, в даному випадку, якщо взяти вичний ринок, не дуже в цьому є нагальна потреба, враховуючи те, що водії тоді взагалі не зможуть проїжджати, оскільки у нас кожен пішоход, підійшовши до пішохідного переходу, хоче негайно його перейти. Він не захоче зачекати 2-3 хвилини, поки збереться їх певна кількість, там 5-6 чоловік. Тобто кожен пішоход, де підходити, буде натискати, тоді взагалі водії не зможуть переїхати даний пішохідний перехід, ту проїзну частину біля Очава ринку, оскільки там люди постійно йдуть. Поток, так. Тобто, враховуючи цей факт, тобто, туди, на мою думку, скажімо, буде краще, якщо навіть встановлювати пішохідний переход, то щоб він був регульований і люди не мали змоги перемикати сигнал світофора пішохідний для того, щоб водії могли швидше залишити. Але все одно, навіть встановити такий регульований, навіть, щоб встановити такий світофор, то мешканці можуть звернутися або до нас, до управління патрульної поліції, або до міської ради для того, щоб заклали в бюджет кошти та встановили там такий світофор. Угу, тобто, скажімо, де малий потік там пішоходів, туди доцільно встановлювати такий світофор, де особа може сама увімкнути, тобто нажавши на відповідну кнопку, щоб вимкнулося йому зелене світло. Ну, в такому випадку, хто досліджує доцільність? Ну, є в міській раді відділ організації дорожнього руху, вони цим займаються, угу. Відповідно. Я зрозумів. Дякую. У нас ще один дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене цікаве таке питання. Біля продуктового базару, біля третьої станції, там є така Єврода і прогнозів, чи щось його. І от такі розміри, 4-6-метрові, от мені приходилось там брати, грузової машини туди невозможно заїхати, кого шукати, як шукати. І там є стоянка від продуктового базару. Я перегородив, показував будинці, на 2 години перегородив проїзд. Дякую за запитання. Дозвіл дали, ну, не я так розумію, дозвіл там дали на здійснення. Це напевно, що треба звернутися до міської ради, якщо вони надавали дозвіл людині туди заїжджати для висадки, для вигрузки продуктів, харчування там, чи що він доставляє туди вантажу. То необхідно звернутися до міської ради для того, щоб вони відповідні встановили дорожні знаки, щоб людина могла заїжджати, там обмеження зупинки. Тобто, я так розумію, людина щось купувала в якомусь магазині, але це будівельні матеріали, що, але не могла звідти їх вивезти, тому що ну проблематично. Ми знаємо, що ну дійсно там в центр міста в нас взагалі загружений, тобто всі люди хочуть під'їхати ближче. Якщо люди стоять з порушенням правил дорожнього руху, відповідно потрібно дзвонити на 102, ми будемо на це відповідно реагувати.
Взагалі, з будь-якою проблемою потрібно звертатися або письмово, або все ж таки звертатися на лінію 102, і тоді вже по факту будемо розбиратися, що, як і кому переадресовувати виклик. У нас ще один дзвіночок по ДТП якийсь. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. У нас таке питання, що ми потрапили в ДТП, так. Машину забрали на шрафмайданчик. Слідчий дав дозвіл, щоб ми забрали машину, але нам він не віддають автомобіль, каже, щоб ми платили. За те, що застояв на шрафмайданчику. А виновника ДТП, як такого, вже немає. І нам відказують, щоб віддати машину. Йдіть, каже, платіть, а потім виновника в судовому порядку требуйте. А з кого я маю требувати, як виновник ДТП помер? Зрозумів. Дякую за запитання. На цю відповідь можна надати в такому плані, що стаття 286 Кримінального кодексу України, по якій в даній дорожньо-транспортній пригоді був поставлений автомобіль слідчим на арешт-майданчик, він доставлявся туди як речовий доказ по справі. Тому чому не повертають автомобіль безкоштовно і яка процедура повернення? Ми можемо тільки рекомендувати людям звернутися до слідчого управління або до слідчого, який безпосередньо ставив даний транспортний засіб, щоб потім вияснити питання з державним ДП «Ресурси», які здійснюють безпосередньо зберігання цих автомобілів на арешт-майданчику і вирішення цього питання. Тобто ми тут не маємо компетенції для того, щоб повертати людям автомобілі в таких випадках. Я зрозумів. Цікава ситуація. І, тобто людям потрібно звернутися безпосередньо до слідчого, який ставив на автомобіль на арешт-майданчик, він же надасть йому більш детальні роз'яснення того, як йому необхідно діяти. Я зрозумів. Давайте все ж таки повернемося до штрафів, тих підвищених, які, не знаю, коли вони запрацюють, коли їх приймуть, але обіцяють, що ледь не з нового року, а то і з грудня. Да? Хоча до грудня тут раз-два і він вже настав, і там Новий рік. Ще одне з таке нововведень, яке, це більш не штрафи, але все ж таки воно стосується водійських посвідчень. Передбачається, що перше водійське посвідчення, воно буде дійсно, хто це от для тих ще поки що не водіїв, так, які в майбутньому стануть, воно буде видаватися лише на 2 роки. А потім, якщо водія було не більше 2 порушень правил дорожнього руху за цей час, то йому видадуть нове посвідчення водія на 30 років без додаткової здачі іспитів. От. Скажіть, будь ласка, наскільки ваша думка, наскільки от ви бачите по кількості ДТП і так далі, чи аналізуєте, я розумію, окремої статистики, мабуть, немає, як часто ДТП скоюють водії там, з маленьким стажем там, до року, до прикладу, або до 2. Але чи потрібно, на вашу думку, людина через, отримала права, через 2 роки перездала, виходить так, а потім вже 30 років все, і нічого перездавати не потрібно. Чи потрібно перездавати на права все ж таки там з якимось інтервалом, на вашу думку, а може взагалі не потрібно? Дійсно важке питання. Якщо так дивитися, то все ж таки водії, які добросовісно пройшли навчання, які починають керувати транспортним засобом, вони намагаються взагалі не порушувати. І тому таким водіям, в принципі, не буде важко через 2 роки показати повністю відсутність правопорушень і здобути свої вже права на 30 років. Тобто це є нормально. Водії, які погано підготовилися до того, щоб їздити за кермом і починали там створювати і ДТП через неуважність, там недотримання руху або паркувати автомобілі неправильно, то це досить гарний вплив на водіїв новеньких, які все ж таки не дотримуються правил дорожнього руху і будуть змушені ще раз перездавати. Тому я рахую, все ж таки це нормальна ініціатива, яка змусить виховувати водіїв, нових водіїв, дотримуватись не тільки правил дорожнього руху, а й бути взаємовічливим з іншими учасниками дорожнього руху. Принаймні це буде стимулом для це нових водіїв не порушувати. 2 роки нічого не порушувати. Аналогічно хочу, це буде стимулом не те, що не порушувати, це буде стимул до того, щоб гарно та досконало вивчити правила дорожнього руху, оскільки коли людина буде знати правила дорожнього руху, відповідно вона їх не буде порушувати. Тобто це буде стимулювати до того, щоб не порушувати правила дорожнього руху, скажімо, від початку свого стажу керування. Аналогічно, це все ж таки буде гарна звичка. Тобто, якщо людина 2 роки все ж таки боїться порушувати, вона потім через 2 роки почне, це буде її звичка, вона не буде порушувати. Ми зараз дуже багато людей помічаємо за тим, що вони порушують неодноразово. Тобто вона їздить на червоні світлофори, немає повторності в цих правопорушень. Вона їздить і ми фіксуємо це, і не можемо на цих водіїв ніяк вплинути. Тобто ми не можемо змусити її піти знову перездавати. У нас є такі особи, які притягались 10, 15, 20 разів за порушення основних правил дорожнього руху. За рік? За 2? Тут неважливо, немає порушення взагалі. От ти дивишся на статистику водія, коли ще раз його зупиняєш, а в нього вже там 5
порушень за світлофор, там 4 за розмітку, він паркується завжди під знаком 3-4-4, побачити його патрульні, не побачити, то він не боїться. Якщо все ж таки дана статистика буде якось впливати на біографію самого водія, то це все ж таки буде позитивним моментом для того, щоб водії не порушували і боялися все ж таки, щоб їхня така от карма фіксувалася. Тобто зрозумів. Це позитивно. Ну що, я думаю, більш-менш ми так пройшлися по тим нововведенням, які, можливо, будуть, можливо, ні, але про них зараз говорять особливо водії, про ті самі штрафи. Я вам дякую, що прийшли до нас в студію. Дякую всім, хто приєднався до нашого ефіру. Ну, закликаю усіх, як водіїв, так і пішоходів. Попри те, які б там штрафи не були, там 200 гривень, 500 гривень чи 10 тисяч, не порушуйте. Бережіть своє життя, цінуйте життя інших. Ну і все буде в нас добре, я так на це сподіваюсь. Дякую всім. Ну і до зустрічі.